Ремонт на єдиній українській автомагістралі. Бориспільську трасу під Києвом перекрили наполовину. Шляховики працюють на чотирьох смугах, які ведуть від Києва в бік аеропорту. Бориспіль автомобілі пускають іншою половиною траси. Як це вплинуло на швидкість? Інна Лебеденко розповість. То їдуть, то ледь-ледь тягнуться. Замість восьми смуг відтепер на Бориспільській трасі по дві в кожен бік. Ця автомагістраль єдина в Україні, і саме вона веде до головних повітряних воріт України аеропорту Бориспіль. І всі чотири смуги в напрямку від столиці до аеропорту зараз перекриті. Бориспільська траса вважається однією з найкращих в Україні. Але і її через великий потік автівок беруться ремонтувати. Працівники вже стали до роботи. Із помітного тут зняли верхній шар асфальту. До 20 серпня вони мають встигнути повністю оновити дорожнє покриття і встановити сучасне освітлення. До спеки, кажуть, уже звикли. Головне – мати запас води. На даний момент великий участок треба зробити. І от це вся... Ну, 16 кілометрів треба зробити. А от водії, які щодня змушені їздити цією дорогою, терпінням тільки запасаються. Мені сьогодні півтора часа понадобилось добратися на роботу з другого берега. Любая, зараз одна-дві аварії будуть, і все, піпець. Тут відбудеться колапс. І дивуються, чому ремонт розпочали саме влітку. Треба, але невчасно. Вже відчули. Вже постояли в пробці. Варіант об'їхати є, але він не виграшний. Через бровари об'їзною дорогою. Круг великий треба робити, вже краще потерпіти, пробки приїхати. Та й там у заторі можна простояти не менше. Тому який би маршрут не довелося обрати, часом доведеться запастися. Ті ж, кому потрібно дістатися з Києва до Литовища, можуть зробити це експрес-потягом. Він курсує з центрального залізничного вокзалу. І, здається, зараз цей варіант найбільш оптимальний по часу. Інна Лебеденко, Ігор Ковальчук, Спецкор 2+2.